Функціональні медичні ліжка, оснащений сучасним обладнанням кабінет фізіотерапії, безбар'єрний доступ та мультидисциплінарна команда фахівців. Все це про реабілітаційне відділення Берегівської районної лікарні імені Бертулона Лінера. Пан Сергій – військовий, втратив ногу під час виконання бойового завдання. На реабілітації тут вже не вперше. Умови відлічні, якщо тут навіть там потрібно, помимо там програми відновлення, то есть все допомагають, ніяких там питань немає. То есть відношення дуже позитивне. По поводу відновлення, вообще бомба, то есть молоді спеціалісти, адекватні, то есть делають максимально, щоб ми могли таку програму создають, щоб ми походили там, ну, то есть розробляли, привикали, то есть не одного дня діло. То есть доволі серйозний підхід, і мені дуже подобається, тому як ви бачите, маємо успіхи. А це пан Владислав. Чоловік так само отримав поранення на війні. Наданням послуг у центрі задоволений. Каже, допомагають всебічно. Лікування дуже добре. Потрапив я сюди з Мукачевського шпиталю. Військовослужбовець. Так, лікарі дуже добрі лікарі. Реабілітуюсь, займаємося кожного дня. Все дуже добре тут. Допомога є і психологічна, тому що після цих контузій і всяких бойових дій трошки звикаємо до цивільного життя. Послуги з реабілітації поки що надають виключно дорослим, але в подальшому планують реабілітувати і дітей. Штат включає в себе фахівців різних спеціальностей – від фізіотерапевтів та ерготерапевтів до психологів та логопедів. Тут провівся поточний ремонт, санітарна побілка, помінялася електропроводка і зробилися сантехнічні роботи. Зробився новий санвузол для маломобільних груп населення. Ну і далі пішла закупівля медичного обладнання реабілітаційного і устаткування. Наше відділення розраховано на 22 ліжка. Фактично, наші пацієнти все зроблено для того, щоб знаходилися в комфортних умовах і наші медичні працівники надавали їм кваліфіковану реабілітаційну допомогу. Наша мета – це покращення самообслуговування пацієнта, зменшення інвалідизації, покращення якості життя. Приділяємо увагу як психічному здоров'ю, так і фізичному. Все планується нашою мультидисциплінарною командою, працюємо злагоджено стосовно кожного пацієнта, розробляємо індивідуальний план і покроково кожного дня покращуємо якісь аспекти з його життя. Особливо пишаються тут простором з ерготерапії. Це місце, де пацієнти заново опановують побутові звички. Особливо доречна така терапія для людей після інсультів. Лікарі кажуть, улюблене місце пацієнток-жінок – імпровізована кухня, обладнана таким чином, аби вони могли навчитися обслуговувати себе у буденному житті. Фактично задаємо просте питання. Що ви любите їсти? Вона потихеньку якось повільно розповідає, що каже, приготуйте. Вона, ну беремо мука, це дуже нервується, тому що вона не може відтворити це в пам'яті, і потім вона вже на наступний день, вона спокійно це відновила і каже, ми беремо послідовно мисочку, розбиваємо яйце, насипаємо муку. І вони задоволені, вони отримують від цього задоволення, коли вони розуміють, що вони можуть щось. Надалі реабілітаційне відділення планують осучаснювати ще більше, аби всі бажаючі пацієнти мали змогу повернутися до нормального життя.